Молода і талановита співачка з Дрогобича Христина Соловій народилася у родині хорових диригентів і до музики прагнула змалечку. Каже, музичний смак формувався під враженням бабусиних лемківських пісень. Окрім лемківських пісень, які я зазвичай співаю на виступах, ми спробуємо виконати авторську програму, яка буде становити друге відділення нашого концерту. Це є мої нові пісні, над якими ми працювали весь цей час. І вони не записані ще, тому ми будемо виконувати їх сьогодні наживо вперше, і вперше вони будуть звучати взагалі публічно. Сьогоднішній виступ Христини – це свого роду експеримент. Мої перші концерти персонально і саме вперше в вашому місті – мій перший концерт. Що дала вам співпраця із Святославом Вакарчуком? Ну, про це можна говорити дуже багато і дуже довго, але все, що зараз відбувається в моєму житті, пов'язане з музикою, пов'язане великою, ну, тобто, повною мірою зі Святославом. Тому що сама би я цього не зробила. Телевізійний дебют Христини Соловій відбувся на пісенному конкурсі «Голос країни 2013». У співпраці зі Святославом Вакарчуком, який виступив її продюсером, світ побачили кілька кліпів на музику і слова співачки. А на фестивалі «Google Fest» презентовано дебютний альбом Христини «Жива вода».